Підрядник та субпідрядник, які виконували ремонт нового мосту, підозрюються у розкраданні 10 мільйонів гривень. За цим фактом прокуратура області відкрила кримінальне провадження. Зараз триває досудове розслідування. Як повідомляють правоохоронці, під час робіт використовувалися матеріали нижчої якості, ніж ті, які були зазначені у проєктній документації. Повна вартість ремонту мала скласти 249 мільйонів гривень. 73 з них авансом перевели на рахунки компанії. Із цієї суми підрядник освоїв 70 мільйонів і, за підозрою, вкрав 10. Головними фігурантами справи є генеральний підрядник та субпідрядник, але представники прокуратури не виключають, що підозрюваних стане більше. Їм загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. Є вид матеріалів, який передбачений проєктно-кошторисною документацією. Проте матеріали, які закладувались під час вироблення цих деталей, під час цих бетонних блоків, вони були якісно нижчі, ніж передбачені. І таким чином економились грошові кошти, які фактично були оплачені бюджетом. Сьогодні слідчим внесено клопотання до слідчого судді щодо обрання відносно них запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У міській раді зазначають, перевірку прокуратури ініціював департамент благоустрою після того, як підрядник почав зривати строки ремонтних робіт. За планом, реконструкцію нового мосту мали завершити 1 грудня. За словами заступника міського голови Михайла Лисенка, представники мерії активно співпрацюють зі слідством. Також каже, незважаючи на те, що підрядник використовував не ті матеріали, які зазначив у кошторисі, до якості робіт у мерії претензій немає. По состоянию на сегодняшний день у нас претензий к подрядчику нет, именно по качеству. У нас есть вопросы, самый главный вопрос – это его измененная стоимость и это сроки выполнения ремонтных работ. В настоящий момент о изменении подрядчика вопрос рассматривается. Опять же, мы будем проводить консультации со стороны сотрудников правоохранительных органов. В любом случае, несмотря ни на что, мы приступим к продолжению ремонта в конце марта месяца.